В цьому відео покажу вам красу нашої зимової дачі, природу навколо неї. Особливо зимою все виглядає як у казці. Приємного та гарного вам перегляду. Особливо зараз, коли нас природа снігом не балує. Новий рік та Різдво зустріли без снігу. Ну, я думаю, що насолодитися красою снігу, красою інію, покажу вам відео, яка краса в нас була. Який красивий сніг нас лежав, іній, яка краса в нас була на дачі і навколо нашої дачі.
Thank you.